І таким чином мій колега Тімо Б'янк і я зараз перебуваємо в Україні для того, щоб зібрати інформацію з метою визначення наявної ситуації. Звичайно, що децентралізація, ця реформа відбувається на всіх рівнях, починаючи з національного рівня, через регіональний, через обласний і закінчуючи місцевим рівнем. І для того, щоб забезпечити реалізацію цієї реформи або нашу допомогу, нашу підтримку, ми маємо політичного партнера в Києві, в якості якого чи в ролі якого виступає Міністерство регіонального розвитку та будівництва України. Тобто Мінрегіонбуд є нашим основним партнером, а крім того, до проєкту будуть долучені інші міністерства та центральні відомства. Але, звичайно, що процес децентралізації великою мірою залежить від того, яким чином вона децентралізація буде відбуватися на регіональному та місцевому рівнях. За існуючими планами, цей проєкт має розпочатися наприкінці, щонайпізніше, наприкінці поточного року, і він триватиме загалом 3 роки. І зараз ми перебуваємо тут для того, щоб визначити, які існують виклики для обласного рівня, районного рівня або рівня громад, а також рівня громад, для того, щоб з'ясувати, які потреби мають названі рівні в рамках реалізації реформи децентралізації, для того, щоб зрозуміти, яка законодавча підтримка існує вже на даний час та яким чином мають бути змінені закони, яким чином будуть розподілені ролі між областю, районами та громадами під час реалізації цієї реформи.